запитують владико, як народжується душа і з чого вона складається? Ми, християни, віримо, що кожна душа – це є акт Божий. Це є щось, що Бог створив і творить кожний раз, коли твориться тіло. Коли приходить те, що ми називаємо зачаття біологічно, що в цей момент Господь Бог дає тіло, дає душу, дає принцип життя. Ми то так по-біблійному краще сказавши, Бог дає нам дар життя як людини.